Христос народився, славімо Його! В 95-му псалмі є такі слова: «Прийдіть, поклонімося перед Господом», яке було поклоніння в біблійні часи. Оці всі питання я задавав мамі. Давайте послухаємо, що вона сказала. Слово «поклоніння» можна витлумачити як відданість, служіння і віддавання шани Богові. Це важливе поняття про поклоніння маємо виховати з ранніх літ. Бог бажає, щоб ми йому поклонялися, і він дійсно достойний того. Найбільше уваги потрібно звернути на склад серця віруючого і що мотивує його в поклонінні. Сьогодні ми поговоримо про різні форми поклоніння. Деякі з них вже застарілі. Проте ціль залишається та ж сама. Бог бажає, щоб ми його любили і поклонялися йому. Поклоніння означає віддати Богові шану. Прийшовши до недільної школи, ми показуємо, що любимо Бога. Ми можемо пошанувати Бога піснями, співаючи про його велич, уважно слухаючи оповідання вчителя, коли той оповідає про Бога, і звертаючись до Бога в молитві. Поклоніння Богові почалося від перших людей, коли Бог створив Адама і Єву. Люди тоді поклонялися Богові зовсім іншим способом. Ким були Каїн і Авель? А вони були синами Адама і Єви. Адам з Євою учили своїх синів про Бога та наказували любити і служити йому. Вони оповідали Каїну та Авелю, що поклонятися Богові треба, принісши йому жертву. Таким методом поклонялися Богові дуже-дуже давно. Принесення тварини в жертві Богові було немов подарунок для нього, доказ того, що людина любить Бога. Одного дня Каїн і Авель принесли свої подарунки Богові. Каїн приніс в жертву деякі овочі, які росли в його городі. Авель же вибрав найкраще ягня із своєї отари і приніс його в жертву Богові. Коли вони приносили жертву, Богові сподобалась жертва Авеля, а жертва Каїна не сподобалась. Яка ж була причина? А причина, чому Богові не сподобалась жертва Каїна, полягала в тому, що він не послухався Бога. Він приніс в жертву Богові те, що він хотів, а не те, що наказував Бог. Дуже важливо нам поклонятись Богові, бо ми його любимо. Бог хоче, щоб ми поклонились і славили його щиро, а не тому, що це роблять просто інші. Багато років люди поклонялися Богові, приносячи жертви на вівтарі, якого будували для цієї ж цілі. Вони вибирали найкращих тварин і стада, щоб подарувати їх Богові. Таким способом люди в давнину отримували прощення за свої гріхи. Пізніше Бог сказав Мойсею збудувати скинію, куди люди могли б збиратися для поклоніння йому. Скинія була подібна до величезного намету. Намет можна було поставити і зложити під час подорожі. Скинія була дуже особливим, спеціальним святим місцем. Були також особливі правила, яких мали дотримуватися люди в поклонінні Богові. Священники, яких Бог вибирав, повинні були щоденно приносити жертви Богові. Коли ізраїльський народ оселився в обітованій землі, Бог сказав царю Соломону збудувати гарну святиню в Єрусалимі. Соломон цю святиню покрив золотом. Святиня наповнилась Божою присутністю у вигляді хмари. Люди раділи, маючи місце поклоніння Богові. Священик заходив всередину святині, щоб говорити з Богом за народ. Тоді він передавав народові те, що сказав йому сам Бог. В той час, коли Ісус був на землі, люди ходили на богослужіння поклонятися Богові в дім, котрий називався синагогою. Вона була подібною до дому молитви. Ісус часто навчав, проповідував в синагогах. Приходячи до синагоги на поклоніння, люди також приносили свої жертви.
чому різниця нашого поклоніння від поклоніння в біблійні часи? Оскільки Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи, нам тепер не потрібно приносити в жертву тварин, як люди приносили в ті біблійні часи. Ісус був принесений в жертву за наші гріхи один раз і назавжди. Тепер нам немає потреби через священика говорити з Богом. Ми самі можемо говорити з Богом безпосередньо. І Бог, Він вислухає нас, де б ми не були. Наш Бог радіє, коли бачить, що ми Його любимо, і цю любов виявляємо в поклонінні. Бог тоді поблагословить таких поклонників, які хочуть Йому служити. Хоч люди в біблійні часи поклонялися Богові іншими методами, як ми, суть залишилась та сама. Ми повинні являти свою пошану і любов до Бога. Ми також виявляємо свою пошану і любов до Бога, коли приходимо в Дім Божий на богослужіння. Ми бажаємо показати Богові, як ми Його любимо, і хочемо більше навчитися про Нього. А ще ми повинні пам'ятати, що Бог дивиться на наше серце. Він знає, з яким наміром ми прийшли до церкви, чи справді через любов до Нього. І Він набагато більше зацікавлений нашою щирою любов'ю, як піснями, як співаємо, чи грошима, які жертвуємо. Не залежить, в якому місці ми прославляємо Бога, у якій годині чи в які дні. Найголовніше, наскільки ми проявляємо любов до Нього. Перше Різдво було відмічене даянням. Бог Отець подарував світу дар свого єдиного Сина. В розповіді про мудреців ми знаходимо хорошу послідовність дій по вірі. Вони шукали, побачили зірку і пішли за нею. Вони знайшли, вони поклонились, впали на коліна, і вони принесли свої дари. Це була як частина їхнього поклоніння Ісусу. А хто із вас знає, що принесли мудреці Ісусу? Що ж означало золото? Золото – це царський подарунок. Це визнання того, що Ісус – Він цар царів. Що ж означав ладан? Ладан – це дар як визнання Його божественності. І останній дар – це смирна, як передбачення страждання Ісуса Христа. Я отримав всі відповіді на запитання. Моліться Богу всією сім'єю. Клоняйтесь Богу всією сім'єю. Бережіть один одного і проводьте час разом. Сьогодні я готую вечерю для своєї сім'ї. Приєднуйтесь до мене. Хай Христос народиться в ваших серцях. Пока-пока, до нових зустрічей!